На Донецькому та Луганському напрямках військовослужбовці угрупування об'єднаних сил протягом поточної доби успішно відбили 7 атак ворога. Наші воїни завдали втрат російським окупантам. Зокрема, українські захисники знищили 3 танки, 2 БТР та 2 одиниці автомобільної техніки, а також 2 артилерійські системи противника. Підрозділи протиповітряної оборони в небі українського Донбасу збили 1 безпілотний літальний апарат ворога типу «Орлан-10». Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно стримувати навалу агресора. Разом переможемо! Слава Україні!